Кого не лякають обмеження під час карантину, так це інфекціоніста Анатолія Казанцева. 20 років у масці. За час роботи у цій галузі встиг попрацювати із небезпечними хворобами у різних куточках світу. Бувають масові случаї захворювання, коли обращаються одразу по 120-140 чоловік. Мгновенно в один і той же день. Медик каже, таких засобів безпеки раніше не використовували, навіть під час роботи з холерою. Сейчас в больнице вынуждены использовать огромное количество средств индивидуальной защиты персонала. У нас сейчас задействованы более 400 медиков. Они работают посменно, в круглосуточном режиме. Работа очень интенсивная, тяжелая. Два реанімаційних відділення по 6 ліжок. У середньому хворі перебувають у стаціонарі до 10 днів. Ми успіваємо оказати людям допомогу і виписати їх або здоровими домой, либо выписать на поддерживающее лечение, и тогда эстафетную палочку принимает амбулаторная служба. Такі бригади працюють цілодобово. Їх у маріупольській лікарні 20. Колосальне навантаження на медиків можна полегшити завдяки сучасному обладнанню. Фонд Ріната Ахметова та компанія «Медінвест» від початку пандемії допомагають лікарням Донеччини. По Донецькій області ця допомога, вона неоціненна. І хочеться подякувати Рінату Леонідовичу Ахметову, фонду Ріната Ахметова за таку системну допомогу, яку вони надають закладам охорони здоров'я Донецької області. Цього разу тут отримали 5 апаратів ШВЛ сучасного зразка. Фонд Ріната Ахметова і група «Медінвест» системно допомагає нашій лікарні боротися з цим недугом. Помощь фонда Рината Ахметова, она постоянная, системная и своевременная. То есть все то, что нам было необходимо с первых дней в борьбе с пандемией, мы незамедлительно получали. Допомога фонду та компанії «Медінвест» особливо актуальна саме тоді, коли пандемія набирає обертів. Также медучреждения Мариуполя получили более 20 тысяч экспресс-тестов, средств индивидуальной защиты для медиков, анализатор проб в комплекте с тест-системой и боксом биобезопасности, а также другое оборудование, необходимое для проведения высокоточных анализов. Загалом фонд придбав понад 200 висококласних апаратів ШВЛ, понад 180 уже передав лікарням у 14 регіонах України. Вікторія Чистюхіна, Ганна Дорохова для інформаційної програми «Дзеркало».